Друзі, всім привіт! Мене звати Женя Янович. Сподіваюся, ви вже запам'ятали. Google каже, що 55% українців працюють не за спеціальністю. Натомість сайт університету Карпенка-Карого каже, що 87% їхніх випускників працює за спеціальністю. Тобто виходить, що серед всіх українців лише 9 з 20 працює за дипломом, а серед акторів українців 9 з 10. Що я хотів сказати цією статистикою? Та нічого, просто хотів якось дуже розумно почати третій випуск 22 емоцій. Але перед початком, як завжди, хотів би порекомендувати вам перейти за посиланням в описі, зареєструватися на сайті Favbet, і всі нові користувачі отримують ставку без ризику до 2000 гривень. Як це відбувається? Реєструєтесь, робите ставочку, ставите галочку «Ставка без ризику», і навіть якщо ваш прогноз не зіграє, ви отримуєте кошти назад. Кайф максимальний. Отож, Володимир Кравчук і Віталій Ажнов. І сьогодні 22 емоціями вони будуть казати цитату: «Масштаб вашої особистості визначається величиною проблеми, яка може вивести вас із себе». Всім смачного! Чи повинен актор мати профільну освіту? Бажано, бажано. Цього вимагає ринок, що бажано, щоб актор мав акторську освіту профільну. Але якщо він її не має, але прикладає багато зусиль, працює над собою, то може і не мати. Так, актор повинен мати професійну освіту. 22 емоції – це дохріна? Да. Це дохріна. Це дуже дохріна. Це дохріна. Але не треба плутати обставини запропоновані, які ти запропонуєш. І емоції. Бо знаєш, це коли приходиш на якийсь кастинг реклами. Сіграйте радість. Спасибо. Мрійливо. Масштаб вашої особистості може визначитись величиною проблеми, яка вас може вивести з себе. Масштаб вашої особистості визначається величиною проблеми, яка може вас вивести з себе. Брутально. Масштаб вашої особистості може визначитись величиною проблеми, яка вас може вивести з себе. Масштаб вашої особистості визначається величиною проблеми, яка може вас вивести з себе. Наче кличеш на допомогу. Масштаб вашої особистості може визначитись величиною проблеми, яка вас може вивести з себе. Масштаб вашої особистості визначається величиною проблеми, яка може вивести вас із себе. Ніби розповідаєш страшилку своєму сину. Це коли книжки з казками поряд не виявилось, і ти якусь роль йому читаєш. Масштаб вашої особистості може визначитись величиною проблеми, яка вас може вивести з себе. Масштаб вашої особистості визначається величиною проблеми, яка може вивести вас із себе. Як полководець перед вирішальною битвою. Масштаб вашої особистості може визначитись величиною проблеми, яка вас може вивести з себе. Масштаб вашої особистості визначається величиною проблеми, яка може вивести вас із себе. Наче повідомляєш про кінець світу. Масштаб вашої особистості може визначитись величиною проблеми, яка вас може вивести з себе. Масштаб вашої особистості визначається величиною проблеми, яка може вивести вас із себе. Ніби ти тільки що пробіг марафон. Масштаб вашої особистості може визначитись величиною проблеми, яка вас може вивести з себе. Ух,
Масштаб вашої особистості визначається величиною проблеми, яка може вивести вас із себе. Ніби у тебе не встав. Так, що ж. Собака смішна. Щас. Масштаб вашої особистості може визначитись величиною проблеми, яка вас може вивести з себе? Масштаб вашої особистості. Визначається величиною проблеми, яка може вивести вас із себе. Ти лікар, що має повідомити людині про тяжку хворобу. Масштаб вашої особистості може визначитись величиною проблеми, яка вас може вивести з себе. Масштаб вашої особистості визначається величиною проблеми, яка може вивести вас із себе. Стілець під тобою – це міна, і якщо з нього встати, станеться вибух. Масштаб вашої особистості може визначитись величиною проблеми, яка вас може вивести з себе. Масштаб вашої особистості визначається величиною проблеми, яка може вивести вас із себе. Як анекдот. Масштаб вашої особистості може визначитись величиною проблеми, яка вас може вивести з себе. Що, знав? Масштаб вашої особистості визначається величиною проблеми, яка може вивести вас із себе. Наче ти вже дуже довго хочеш в туалет. Масштаб вашої особистості може визначитись величиною проблеми, яка вас може вивести з себе. Масштаб вашої особистості визначається величиною проблеми, яка може вивести вас із себе. Ніби твій 5-річний син тільки що запитав: «Папа, а що таке секс?» Масштаб вашої особистості може визначитись величиною проблеми, яка вас може вивести з себе. Масштаб вашої особистості визначається величиною проблеми, яка може вивести вас з себе. Як священну істину. Масштаб вашої особистості може визначитись величиною проблеми, яка вас може вивести з себе. Масштаб вашої особистості визначається величиною проблеми, яка може вивести вас із себе. Наче ти заходиш в льодяну воду. Масштаб вашої особистості може визначитись
величиною проблеми, яка вас може вивести з себе. Масштаб вашої особистості визначається величиною проблеми, яка може вивести вас із себе. Наче підіймаєш айфон, який тільки що впав екраном вниз. Масштаб вашої особистості може визначитись величиною проблеми, яка вас може вивести з себе. Масштаб вашої особистості визначається величиною проблеми, яка може вивести вас із себе. Ніби ти тільки що дізнався, що твоя кохана все життя тобі зраджувала. Масштаб вашої особистості може визначитись величиною проблеми, яка вас може вивести, блядь, з себе. Масштаб... А вашої особистості визначається величиною проблеми, яка може вивести вас з себе. Ніби намагаєшся заснути, а за стінкою займаються сексом. Масштаб вашої опозиції, боже. Це, бачите, багато політичних новин, це теж погано. Масштаб вашої особистості може визначитись величиною проблеми, яка вас може вивести з себе? Масштаб! Вашої особистості визначається величиною проблеми, яка може вивести вас із себе. Як колектор, що має вибити гроші з боржника. Масштаб вашої особистості може визначитись величиною проблеми, яка вас може вивести з себе. Масштаб вашої особистості визначається величиною проблеми, яка може вивести вас із себе. Дуже-дуже сильно переїв. Ой, божко, масштаб вашої особистості може визначитись величиною проблеми, яка у вас може вивести себе. О, масштаб. Вашої особистості визначається величиною. Проблема, яка може вивести вас із себе. Як провідниця в потязі. Масштаб вашої особистості може визначити величиною проблеми, яка вас може вивести з себе. Щас? Не люди. Де фіранка? Де ви діли фіранку, а? Масштаб вашої особистості визначається величиною проблеми, яка може вивести вас із себе. І як на політичних дебатах. Це моє, щас. Масштаб вашої особистості може визначитись величиною проблеми, яка вас може вивести з себе. Масштаб вашої особистості визначається величиною проблеми, яка може вивести вас із себе. Володимир Кравчук. Віталіче, Вовчику, у нас кожному учаснику наш невеличкий Оскар. Це тобі придумали, Кравчук. Так, саме твій. От.
Ах, ну як? Я кайфанув дуже сильно. Я теж. Масштаб вашої особистості визначається величиною Оскара, який ви отримали. Давай так. Друзі, приходьте до театру Франка на мої вистави. Буду радий вас бачити. Вся інформація на сайті театру. Така фігова реклама. Ну, приходьте. Мене можна побачити як в телевізорі, так і вживу. Краще це робити, приходячи на вистави, наприклад, вистава «Кіцюня» в Дикому театрі. Люди, приходьте на вистави до театру Франка. Або «Кайдаші 2.0» в Дикому театрі на сцені 6, а також на лівому березі в таких виставах, як «Дві панянки в бік півночі», потім вистава «Токсини» і вистава «Мотузка». А, і також ще теж моя дуже улюблена вистава «Погані дороги». І думаю, цього буде досить. Це круто! Масштаб вашої особистості визначається величиною проблеми, яка може вивести вас із себе! Я, як завжди, отримав максимальне задоволення від акторів. Пишіть в коментарях, кого б ви хотіли бачити далі, і ставте лайк. А, ні, я вам колись вже обіцяв, що не буду просити ставити лайки і тому подібне робити. Тому просто насолоджуйтеся і пишіть, хто більше сподобався та кого б ще хотіли побачити. Па-па!